Владико світових безодин, що бачиш вічне і земне, візьми під свій покров, Господин, мою державу і мене. Зміцни даровану тобою мою жадобу життя, і не дозволь, щоб стало знов рабою моя земля і кров моя. І не дозволь нам зли дощити в добрі, при хлібі і вині. Дай увійти в твої завіти моїй державі і мені. Дай нам любові і непокори, і силу творчу в нас вдихни, з якою ті могутні гори ти підіймав із глибини. Дай нам до праці мислі й хисту, а забуття на помсту й лють. Дай нам тримати зброю чисту, як вороги до нас прийдуть.